Думки тернополян про те, вигідніше зараз купувати чи продавати валюту, різняться. Одні кажуть, що намагаються купувати долари, бо передчувають, курс зросте. Інші ж навпаки продають, тому що зберігати валюту немає змоги, не вистачає коштів на життя. Я думаю, що купують, тому що долар скаче, якби всі гривні нестабільна, і всі хочуть заощаджувати в стабільній валюті. Нестабільність і підняття деяких соціальних виплат. І люди наші дуже ощадні, я вважаю, що на ту нестабільність і непередбачуваність в прийдешньому люди купують і бачать, як вона хитається. 26,9, 26,8, 6, 27,05, і тому, напевно, купляють. Хай мало, але купляють. Тернопіль – місто заробітчан. Люди виїжджають і дають дітям. Діти беруть і міняють. В одному із тернопільських банків кажуть, ситуація із купівлею-продажем іноземної валюти в області уже кілька років залишається стабільною. 80% валютних операцій – продаж, лише 20% – купівля. Причину такої ситуації банкіри вбачають у тому, що багато краян працює за кордоном. Зароблені ж кошти пересилають рідним, які відповідно обмінюють валюту на гривні. У нашому банку за останній час не було значних змін у співвідношенні купівлі і продажу валюти. Залишається десь на одному і тому самому рівні, це співвідношення 80% до 20%. Тобто 80% наших клієнтів, які здійснюють валютообмінні операції, продають валюту в банк, а 20% лише купує. Думаю, така ситуація викликана тим, що наша область рахується областю заробітчан. Практично в кожній сім'ї є хтось за кордоном, люди отримують перекази у валюті і відповідно їх потім обмінюють на гривню. Купівлі валюти в нашому банку останнім часом немає великого ажіотажу. Не для запису банкіри зауважують, що купують валюту тернополяни активніше на чорному ринку, адже в банку мусять сплатити податок. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.